шановний Ярослав Михайлович, Олена Вікторовна, Олександр Борисович, шановна президія, шановні наші колеги, ми радісно вас сьогодні вітаємо на Миронівській землі, на полях Миронівського інституту пшениці імені Василя Миколаївича Ремесла. 16 червня в Миронівському інституті пшениці пройшов традиційний День поля, сучасні сорти зернових культур та особливості технології їх вирощування. На захід з'їхалося більше 300 учасників, серед них виробничники Угорщини, Молдови та Литви. Почесні гості свята – президент НААН Ярослав Гадзало, заступник міністра аграрної політики та продовольства України Олена Ковальова, заступник голови Комітету з питань аграрної політики та земельних відносин народний депутат України Олександр Бакуменко, директор департаменту АПК Київської обласної державної адміністрації Сергій Шупик, ректор Білоцерківського національного аграрного університету Анатолій Даниленко, президент корпорації акціонерне товариство «Украгрохімхолдинг» Сергій Лісковський, радник посольства Угорщини в Україні із зовнішніх питань Андраш Кадр. За плідну співпрацю та вагому допомогу у проведенні наукових досліджень, популяризацію та впровадження миронівських сортів у виробництво, а також участь у організації Дня поля, Миронівський інститут пшениці висловлює щиру подяку спонсорам та партнерам, публічному акціонерному товариству «Миронівський хлібопродукт», акціонерному товариству «Украгрохімхолдинг», зерновій компанії «Хорс», приватному підприємству «Ерідон», компаніям-виробникам засобів захисту рослин і догляду за ними «Дюпон Україна», «Байер Україна», «Сингента Україна», «Укравід», товариствам з обмеженою відповідальністю «Батьківщина», «Ламка Агро», «Україно-венгерська насінева компанія», «КСГ Дніпро», «Дубрава». Сучасну сільськогосподарську техніку відомих брендів традиційно продемонструвала компанія «Конкорд», що займається комплексним інженерно-технічним забезпеченням сільського господарства. Свою продукцію представили такі відомі світові компанії-виробники хімпрепаратів для захисту рослин та засобів догляду за ними, як «Дюпон», «Байер», «Сингента», з якими співпрацює інститут, та багато вітчизняних фірм. А яке ж свято без народних ремесел? Тут було представлено петриківський розпис по дереву з Дніпропетровщини, вишиванки та дерев'яні вироби із Закарпаття, вишивки місцевих майстринь. Можна було скуштувати незвичайної каченої пшеняної каші, якої наварила етнолог Олена Щербан з Полтавщини. Народні пісні співали фольклорний хоровий колектив «Золота Нива» та вокальний квартет ансамблю «Чорнобривець». Головна мета Дня поля – демонстрація селекційних досягнень Миронівського інституту пшениці та попередні домовленості з виробничниками про вирощування миронівських сортів. Оглянувши демонстраційний полігон миронівських сортів зернових культур, учасники Дня поля мали змогу вибрати серед них необхідні для своїх господарств, отримати консультації науковців, знайти нових бізнес-партнерів. Запрошуємо агровиробничників до співпраці. Сподіваємось, що миронівські сорти стануть запорукою економічного процвітання ваших господарств.